З цим ми любимо мріяти, і я не виключена. Те, на що ви сьогодні зважилися, є водночас прекрасне і небезпечне. Але ви довіряєте одне одному. А найдорожче себе. Я обіцяю бути тобі вірним і чесним. Я обіцяю робити тобі каву зранку. Обіцяю здійснювати свої мрії. Від сьогодні ми нерозлучна сім'я. І на наше золоте весілля, я надіюсь, ти не будеш казати: «Ну ти ж мені обіцяв». Я обіцяю здійснити всі твої мрії. Обіцяю панувати наш тобою відпочинок. Я обіцяю бути завжди біля тебе, а не за тобою. Ми разом зможемо все, і навіть трошки більше. Адже ми команда.